Вітаю, друзі! Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула. Я командир підрозділу Терра. Це відео буде про ударні дрони. Про дрони для скидання боєприпасів, про кріплення до дронів для скидання боєприпасів, про боєприпаси, про FPV-дрони камікадзе, про FPV-дрони для скидання боєприпасів. Навіть таке зараз існує. Чому я вирішив його зняти та для кого? В першу чергу для всіх тих людей, які нам допомагають з цим, які підтримують нас фінансово. Все це було б без вас неможливо. Тому дякую. Це все має результат. А для тих, хто хоче підтримати, у нас є активний збір. Ссылка на нього буде закріплена в описі. Також є телеграм-канал і Patreon. Долучайтеся. Почну, мабуть, з того, що ті люди, хто довго спостерігають за нашою діяльністю, знають, що спеціалізація наша – це розвідка та коригування вогню артилерії великих калібрів. Цим ми успішно займалися на Херсонщині, потім успішно займалися на Запорізькому напрямку. Коли приїхали на Бахмутський напрямок, продовжили. Маємо результати, маємо вражену техніку, маємо вражені фортифікаційні споруди ворога, піхоти теж набили певну кількість. Власне, чому ми почали займатися дослідженням такого напрямку, як дрони камікадзе. Пов'язано це з тим, що ворог змінює тактику, а війна – це мистецтво адаптуватися. Вони змінили тактику, вони відсунули свою бронетехніку, вони сховали свою артилерію, краще прикрили її ПВО, і здебільшого бойові дії ведуться піхотою. З цією піхотою треба щось робити. Ця піхота підходить в безпосередню близькість до нашої піхоти, що унеможливлює використання великих калібрів. Тут якраз скидання та FPV – це той інструмент, який може допомогти досягти результату. Не кажучи вже про те, що зараз підрозділ Терра діє у складі 3-ї окремої штурмової бригади, то в наші обов'язки входить супровід штурмів і підтримка піхоти. Тобто, якщо наша піхота рухається по траншеї, там знаходяться вороги безпосередньо, не можна кинути туди міномет 120, не можна застосувати Паладін 155 калібр, але можна застосувати, наприклад, отакий от чудовий ВОГ-17, контрольовано скинути на ворожу піхоту і цим самим допомогти нашій піхоті просуватися. Подивіться, цей ВОГ, він значно менший за 155-й снаряд, але він значно більш контрольований. Тому до того, що в супроводженні піхоти ми займаємося фазою артилерійської підготовки і артилерійської підтримки, ми ще додаємо такий інструмент, як скидання безпосередньо, коли піхота вже вступила в бойовий контакт. Чому тут цього всього так багато? І що ми робимо зараз? Робимо ми наступне. Для того, коли ми починали займатися коригуванням, спершу ми вивчили, як це має відбуватися. Ми вивчили, ми розібралися в цьому теоретично, поспілкувалися зі всіма, хто в цьому орієнтувався на секторі. Потім, коли ми почали набувати досвід, то цей доробок теоретично нам дуже сильно допоміг, бо ми вже знали, як це правильно робиться, яку техніку правильно застосовувати. І в процесі використання, коли ми розвивалися, купували більш складну техніку, все це було певним чином структуровано. Тобто не те, що ти сьогодні робиш так, завтра робиш отак, післязавтра ще по-третьому. Ти чітко знаєш, що ти виконуєш, в тебе є певна тактика, вона є ефективною, ти її запам'ятовуєш і собі навіть записуєш десь, що тепер ми робимо це от таким чином. І таким чином ти досконалюєшся. Така методика, такий підхід роботи з артилерією дозволив нам набити досить багато цілей, дозволив бути корисними та ефективними. Такий же підхід я хочу застосувати і до скидання. Тому перше, що ми почали робити, ми почали вивчати. А як взагалі це робиться, яке матеріальне забезпечення, яка техніка, яке оснащення нам для цього потрібно. Взяли ми, максимальну кількість боєприпасів, до яких змогли дотягнутися. Щось із цього – це боєприпаси штатні, так, радянські, наприклад, ВОГ-17М. Ось так. Ось його, можна так сказати, шлях його еволюції, починаючи від розібраного ВОГу, закінчуючи вже з хвостовиком. Не вистачає тільки взривателя-детонатора, але він вже встановлюється безпосередньо перед скиданням. Американського зразка теж ми їх отримуємо. Це боєприпас від МК-19. Так, це такий гранатомет, як АГС, більш всім відомий, тільки американського виробництва, 40 мм. Так ось він виглядає.
в зібраному вигляді, знятий з ленти. Він осколково-кумулятивний. Це одна із фаз його переробляння його в боєприпас для скидання. З нього зняли все лишнє, пороховий вишибник. Тут немає взриватель-детонатора, немає цього носика. І фінальна версія – це отакий от боєприпас для скидання. Він уже має хвостик, носик. Єдине, що лишилось вставити, це вставити штифт, який буде детонувати детонатор, підривати, і можна його скидати. Зараз це наш найулюбленіший боєприпас. Чим він гарний? Він дуже класно підпалює БК. Скоро вийде відео про те, як ми знищили досить велику кількість БК на лінії оборони ворога з метою його послаблення перед нашими наступальними діями. Ну, це вже буде потім. Йдуть боєприпаси до МК-19 такі от класні ленті. Нам їх постачає наш підрозділ. І ми ними, в принципі, непогано забезпечені. Тому, панове, якщо у вас є доступ до таких кумулятивних боєприпасів, то це, мабуть, краще із того, що із малих боєприпасів, які можна застосовувати для скидання. Маємо з ними дуже-дуже великий результат. Є боєприпаси, які можна придбати. Ми їх купили в кількості, випробували. Наприклад, отакі от аналоги ВОГу, які закуповується корпус, всередині в ньому вже є вражаюча фрагментація, залита епоксидкою або не залита епоксидкою, по-різному роблять. Туди треба вставити лише вибухівку, запежувати, ну і потрібно взриватель-детонатор, щоб це все підірвати. Це все можна купити, різні моделі, от є от такі от маленькі, це аналог ВОГів, їх можна по два кріпити, скидати. Є от такі от побільше. Експериментували ми з різними типами хвостовиків, як вони летять, як з ними летить дрон, наскільки вони ефективно вражають цілі. От, дійшли до певних висновків. Що із цього гарне, що із цього погане. Є ще отакі от боєприпаси. Трошечки, на жаль, вони не стандартні, це і не 30, і не 40 мм. Також це, от, наприклад, осколково-фугасний, він дещо важчий, важить він десь пів кілограма, тому Mavic 3, наприклад, може нести такий тільки один. Підемо далі. Від боєприпасів для скидання до боєприпасів для FPV-дронів. Давайте не так. Давайте я вам краще спершу розповім про таку штуку, як FPV-дрони для скидання. Всі ми звикли, що FPV-дрон – це дрон камікадзе, він летить один раз, знаходить ціль, вражає її і все, до побачення. Але розвиток думки не стоїть на місці. Є от такі от штуки, як FPV-дрони для скидання. Ідея полягає в тому, що на відміну від Mavic, який стабілізується над ціллю, цей дрон, він фактично як бомбардувальник, я не знаю, Першої чи Другої світової війни, отак от на швидкості заходить на ціль і кидає дрон, і кидає бомбу по принципу літака. По принципу бомбометання з літака. Для нас це взагалі дуже сильно нова штука. Ми зараз розбираємося, як це працює. Теж замовили, от є вже от такий чудовий дрон. Замовили ще певну кількість, щоб зрозуміти, як воно працює і який з них найкращий. Подальша ідея полягає в тому, що те, що найкраще, ми масштабуємо в своєму підрозділі, масштабуємо в інших підрозділах і таким чином намагаємося принести максимальну, так що пропелер не зламався, максимальну кількість користі на фронті. Про боєприпаси для FPV-дронів. Що ми дістали, що ми випробували? Це от такий чудовий боєприпас направленої дії. Хто знає, що таке Claymore або Mon-50, так це його аналог. Він закріплюється на FPV-дроні. Ідея полягає в тому, що коли FPV-дрон підлітає до цілі, то в останній фазі враження є велика проблема із зв'язком. Він, як правило, втрачається, і дрон вже долітає, там вже залежить від багатьох факторів, або успішно він долітає, або його здуває вітром, або ще щось. Ця штука дозволяє направленим вибухом, так от воно все звідси виходить, вразити ворога на підльоті, підірвавши його примусово кнопкою, не при вже контакті з ціллю, а примусово, такий собі здійснити вистріл в нього, що підвищує безумовно ефективність ураження. Є отакі от осколково-кумулятивні боєприпаси. Вони більш зрозумілі, з інерційним взривателем-детонатором, який вкручується в хвіст. І коли ця штука врізається в ціль, то
інерційний взриватель-детонатор наколюється ззаду, відбувається вибух. Теж осколково-фугасна є така от комплектація. Термобаричний боєприпас для FPV-дрону «Камікадзе». Ну, всі ви, мабуть, чули про різні реактивні системи, реактивні вогнемети, так, про Шмель, про Буратіно, про Санцепьоки. Так ось це його мініатюрна версія. Тут знаходиться спеціальна суміш, яка під час вибуху розпилюється, підпалюється і наносить таке термобаричне враження. Дуже ефективно по піхоті, дуже ефективно в закритих приміщеннях. Якщо вдалося завести дрон «Камікадзе» в бліндаж безпосередньо, ну, то там всі приїхали. Пробували, ми також експериментували з гранатами різними, з F-ками, з РГД-шками, з РГН-ками, з РГО-шками, експериментували з американськими гранатами. Ну, чесно кажучи, не дуже мені ця вся ідея подобається. Вирішили ми в кінці кінців залишити гранати для піхоти, хай кидають ворожу піхоту. Ну, у нас якби є з чим працювати. Із цього всього ми зробили певні висновки, що із цього найкраще, що із цього найефективніше. І ми це все намагаємося зараз запускати в тираж, щоб підрозділ мав цього доволі. Вже маємо ми близько 600 боєприпасів різних типів і хочемо вийти на стандартизацію. От що мені особисто подобається? Мені подобається дуже сильно від МК-19 боєприпаси. Дещо менше подобається ВОГ-17М, ну і його зараз не дуже багато. Оці боєприпаси, вони показали себе досить непогано. Знову ж ремарочка. Тут на столі стоїть не все, що ми випробовували, тут стоїть, мабуть, саме вдало. Те, що ми зараз застосовуємо, ну, за виключенням оцих великих, ось вони не зайшли, дуже великий хвіст, і коли дрон заходить на позицію для скидання, його дуже сильно колбасить із-за того, що вітер, це, як знаєте, як вітроуловитель здоровенний. От від цих, мабуть, не будемо використовувати взагалі і замовляти також. Провели ми тест на дуже великій кількості, поскидали ми. Всі тести проводились в реальних бойових умовах, тому що немає, на жаль, в нас часу їхати на полігон, там виставляти мішені, як це робиться по науці, скидати, записувати на листочку, скільки цілей, якою кількістю фрагментації вражено. То кидали ми зразу на ворога і дивилися, що, власне, з ним відбувається. Далі поговоримо ми про системи скидання. Раз говоримо про скидання, та сама проблема. Є дуже велика кількість систем для скидання різних виробників. Принцип у них, це я говорю про системи для скидання для мавіків. Принцип у них дуже схожий, у них є світлочуттєвий елемент, який під'єднується до ліхтаря, і коли включається ліхтар, то ініціюється, значить, рух сервопривода, який вивільняє. Так, зараз ми його. Ось такий от сервопривод, який вивільняє кріплення і відбувається закидання. Отак от воно відбувається все. Дуже друкується це, як правило, на 3D-принтерах, тому є дуже-дуже велика кількість модифікацій. Ось, наприклад, скидання під 2 30-мм боєприпасів. То сюди отак от, зараз вам покажу. Беремо ВОГ, сюди його вставляємо. Штифт фіксуючий. Заганяємо. Зараз, секундочку, так. Отак от це працює. Кладу сюди. Те саме є під одинарний боєприпас. Знову ви можете побачити, що довжина корпусів різна, а це значить, що вони тим чи іншим чином перекривають або не перекривають датчики. Тобто було з чим розібратися. Те саме під 40 мм. Сюди він вставляється, 40-мм боєприпас, фіксується. Те саме під 40 мм. Універсальна система кріплення з отакими от спейсерами. Теоретично можна вставити що завгодно, підібравши ці прокладочки. Універсальна система кріплення. Знову ж, тут скид реалізований інакше. Тут, бачите, така система з пружинками, і не штифт відкриває цей пас для боєприпасу, а от такі от дві ніжки. Так вони прожимаються і відкриваються. Ось такі системи кріплення взагалі без пасів. Сюди просто чіпляється
Так, ось рухається сервопривод, сюди просто чіпляється нитка, а на неї чіпляється боєприпас. Ну, особисто мені це не подобається, дуже нестабільно, все хитається, але і таке є, і таке випробовували. Скиди під гранати одинарні. Дуже багато ми цього випробували, накупили ми взагалі все фактично, що знайшли на ринку, що там лежить. Дослідили, відфільтрували те, що не працює, від того, що працює. Купили уже ми, чесно вам скажу, те, що працює, те, що нас влаштовує. 30-мм, 40-мм ми знайшли. Знайшли універсальний. Закупили це в кількості. От, щось уже штук 60 нам приїхало, ще кількасот має прибути. Навіщо так багато? Тому що я хочу забезпечити всім цим 3-ю окрему штурмову бригаду, забезпечити всі інші підрозділи, з якими ми перетинаємося, з якими ми дотикаємося, щоб всі ефективно скидали боєприпаси на ворога. Так, підемо далі. Якщо говорити про дрони, які застосовуються для скидання. Про FPV-дрон я вже сказав, як про щось таке, знаєте, більш нове, більш невідоме. Стандартно для скидання застосовується Mavic 3. Такий дрон, всі, мабуть, хто цікавиться, дуже гарно знає, що це таке. От. Ось такий от він маленький, але пів кілограма ваги, він впевнено, так, зараз я, мабуть, розкладу. Ось. Маленький дрон, але такого маленького дрону достатньо для того, щоб нести 2 40-мм, 2 30-мм, дві отакі саморобні, або, так, де вона тут була, ця бомбочка, або одну таку велику півкілограмову бомбу. Значить, знову ж таки, є різні способи монтажу, є отакі пластикові. Зараз ми його почепимо. Є пластикові, є велкро, є різні модифікації. Ось. Причепили, готово. Пілот ініціює включення ліхтарика і відбувається відкриття, активація сервомеханізму, відкриття і, власне, сама скидання. Дрони FPV камікадзе. Певна кількість дронів, коли ми сюди приїхали, у 3-й штурмовій бригаді вже була. Дрон називається Фенікс, ми його використовували, але має він певні обмеження, і тому було прийнято рішення вивчити взагалі, що буває. Ми замовили дуже велику кількість. Проблема полягає в тому, що дуже повільно вони постачаються, тому що є дуже великий попит на це. Щось вже зарезервовано наперед на місяці, щось нам вдалося купити. Накупилось ми от таких от, поки що, це із того, що нам вже поставили. Бо закупили ми дуже велику різноманіття них, щоб випробувати і зрозуміти, що, власне, може працювати тут у нас під Бахмутом. Тут у нас найжорсткіші умови з ребом, принаймні з тих, що я бачив. Я думаю, що в російсько-українській війні на даний момент. І якщо воно буде тут працювати, то воно буде працювати де завгодно. Ну, принаймні з тим засобом, поки щось не придумують нове. Такий от чудовий дрон, на нього кріпиться зверху батарея, знизу до нього кріпиться боєприпас. Повторюся, що це, щоб ви розуміли, приблизно виглядає ось так. Такий боєприпас тут знаходиться, він врізається в цілі і підривається. Є різні способи його підривати, є електронні, є механічні, є контактні, є інерційні підривники. Під різні цілі використовуються відповідно різні. Пілотується це за допомогою такої от маски. Це один із прикладів, так? Це DJI-виробник. Пілот її вдягає і заходить на ціль, фактично він своїми очима бачить, як дрон врізається, до останньої фази, коли відпадає зв'язок. Так, з цим розібралися. Стикнулися ми з проблемами зі зв'язком великими. Був час, коли опонент домінував над нами, дрони наші, мавіки, літали на Херсонщині, без якихось там додаткових антен, якихось спецпультів, літали на 8 кілометрів, це вважалося. Досвідчений екіпаж міг це зробити, і ми це робили. То приїхавши сюди, це було 4 кілометри, а в певний період часу вони скоротилися до 2. Але ця проблема була подолана, і зараз у нас з цим немає проблем ніяких, я вам би показав, але, мабуть, не буду, тому що в цьому є певне наше ноу-хау, я не хотів би його розкривати.
Може потім якось потім розповім про це все. Підсумовуючи все те, що я тут понарозповідав, скажу наступне. Діяльність в напрямку дослідження, в першу чергу, ведеться того використання, значить, скидань і дронів камікадзе. Є результати, є вражені цілі. Щодня група виїжджає, відпрацьовує, така у неї задача і дослідження одночасно, і враження ворожих цілей. Будемо ми цим далі займатися, і я гадаю, що вже в найближчий час ми вийдемо на чіткий протокол по матеріальному забезпеченню, чіткий протокол по тактиці використання. Багато чого нового ми дізналися про тактики. Може розповім окремим відео, якщо воно зайде, якщо взагалі це хтось подивиться і це комусь цікаво, то може розповім. Продовжуйте підтримувати Збройні Сили України, продовжуйте підтримувати наш проект. Повторю те, що я казав з самого початку, що в нас є активний збір. Ми збираємо на дрони камікадзе, ось власне вони. Збираємо на дрони для скидань різних типів. FPV-дрони, не FPV-дрони, малі дрони, є ще великі дрони. Я окремо якось про них розповім. Теж закупили, експериментуємо. Збираємо на боєприпаси, системи скидань. Всього цього треба досить багато. Тому ссылка на збір закріплена в описі до відео. Також у нас є телеграм-канал, також у нас є Patreon. Долучайтесь, підписуйтесь, і я впевнений, що разом ми переможемо. А коли ця перемога настане, то кожен, хто приймав в цьому участь, буде мати повне право казати, що він є інвестором, що він вклав в цю перемогу. Це буде наша з вами загальна перемога. Наближаємо її. Слава Україні!